Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні ми з вами хотіли би розібрати таку не менш цікаву тему, яку ми озвучували у попередніх відео, як розібратися у собі, чи можливо допомогти собі самому без допомоги інших. Тож починаємо. Люди, які зараз перебувають на планеті Земля, дуже часто задаються питанням: можу чи я собі допомогти самостійно? Що мені треба зробити, щоб налагодити своє життя? І таких запитів до Всесвіту дуже велика кількість. Тобто люди шукають до себе ключі, але ніяк не можуть підібрати потрібний ключ, щоб відкрити істинну інформацію та знання про себе. Всесвіт постійно надає людині знаки, підсказки, ситуації, щоб надати їй допомогу, і щоб вона змогла їх використати для себе і допомогти собі самостійно. Але коли людина бачить якісь знаки Всесвіту, то вона ніяк на них не реагує. Вона навіть і не замислюється, що це таке. А Всесвіт відправляє людині лише ті знаки, які вона може інтерпретувати, і ніякі інші. І Всесвіт дуже сильно намагається донести до людини, що він її чує. Але він не може розмовляти, як людина. І він дає такі підсказки, щоб людина почала аналізувати, чому вона таке чи то чує, чи то бачить, чи то з нею щось відбувається. Всесвіт завжди намагається направити людину на свій істинний шлях очищення свідомості і проходження свого буття на землі у спокійному та гармонійному стані. І відбувається так, що Бог дає людині почути себе і самому собі допомогти. Але виходить так, що розум у людини починає блокувати усі думки, які аналізують побачене, почуте чи думки про події, які склалися. І виходить, що розум навіть не дає їй почати йти до себе і дозволити допомогти собі, бо йому не потрібно, щоб людина від нього трималася на відстані, бо його задача – людину контролювати та диктувати те, що людина повинна робити, щоб задовольнити свій розум, і він заспокоївся і вже не набридав їй. Усе, що відбувається з людиною, це її досвід і свій шлях в проходженні процесу очищення свідомості. І він потрібен обов'язково людині, щоб потім була можливість побачити, де зло, а де добро, де світло, а де темрява, куди людині більше лежить душа та серце, чи то у бік добра, чи то у бік зла. Тому неможливо людині нав'язувати свої думки, контролювати її, говорити, що вона робить це не те і не так. Людина повинна брати відповідальність за себе сама, і тільки вона визначає свою правильність. І тільки це її шлях, для проходження якого вона і втілилась на землю. І людині краще знати, що їй потрібно робити. Але це все потім, після фізичної смерті, стає зрозуміло, чи людина пройшла шлях по очищенню, чи ні. Зробила вона те, за чим приходила на землю, чи ні. Неможливо на людину ніяк впливати, тому що вона так проявляє себе і тягнеться чи то до добра, чи то до зла. І сама собі набирає енергію, чи то світло, чи то темно. А звідси і виходить, душа є світлою, чи є темною. Куди вона буде йти, чи то до темряви, чи то до світла. Бо в різних цивілізаціях свої задачі для очищення свідомості та душі. І якщо людина набирає темну енергію, і її достатньо для того, щоб піти до самої найнижчої цивілізації Всесвіту,
після землі, то тоді вона вже повинна знати зараз на землі, що шлях її там буде дуже складний. І щоб заробити собі сил та енергії, треба дуже сумлінно працювати і випалювати з себе ту темряву, яку накопила за всі свої втілення на землі. І це дуже тяжка праця. Бо багато душ так і застрягає у дуже низьких цивілізаціях, без можливості піднятися далі. Тому висновок такий. Людині можна допомогти самої собі. Треба чути свою душу та серце. А ще треба проявляти свого істинного себе. Бо тільки так можна собі допомогти. Тому що, якщо ти будеш лукавити і робити добро, то вся ця енергія піде до темряви, навіть тоді, коли людина робить добрі справи, але не від щирого серця і не від щирої душі. Тому не треба думати, що якщо ви робите добрі справи з-під палки, то вони вам зарахуються як світла енергія душі. Зовсім навпаки. І виходить так, що людина начебто й робить тільки добро, а по факту виходить, що дає їжу злу. І ніяк не зрозуміє, що вона усім допомагає, але все одно їй постійно прилітає. Чи то діти хворіють, чи то близькі, чи якісь неприємності в житті, чи щось заплановане не виходить, чи хворіє сама. І багато хто каже, я ж нічого поганого не роблю, чому мені так сильно не щастить? Чому нема того успіху, котрий повинен бути? Я ж на нього заслуговую. А виходить так, що щирість душі та серця неможливо обманути у Всесвіті, тому що тільки істинна енергія виходить з людини, і вона не піддається підробці. Бо так, все у Всесвіті працює, що все має своє значення, свою силу, свою частоту, свою вібрацію, свою енергію. І Всесвіт неможливо надурити, бо в нього є чіткі вібрації, які він записує у хроніки Акаші кожної людини. А потім після смерті вже розпаковуються його особисті хроніки Акаші, і свідомість вже бачить, як вона жила, що робила, кого зневажала, кому допомагала, і яку свідомість на землі вона сформувала, і що тепер на неї чекає, яка участь у Всесвіті. А відповідає вона за своє життя самостійно. Ніякої колективної свідомості у Всесвіті немає. Кожен відповідає за себе сам. Тому на цьому ми закінчуємо розмову про те, чи можливо собі допомогти самостійно, чи ні. Ви вже все зрозуміли, і ми на це сподіваємось. Тоді до побачення і до нових зустрічей на каналі.